Ну що ж, ми знову повернулися до нашої студії. Я хочу представити наступного гостя – інвест-радника, бізнесмена Андрія Бернацького. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день. А якщо ви почули, ми десь всередині програми з першим гостем, ми говорили стосовно інвестицій. Хотілося б розпочати, хотіла на закуску на кінець залишити, але давайте розпочнемо з цього. Тому що ми говоримо стосовно того, в якому стані у нас знаходиться малий та середній бізнес. І ми бачимо, що влада робить усе для того, щоб його знищити, але ми хочемо залучати інвестиції. І ви саме спеціаліст з цього приводу, так? І ви можете нам, скажіть, як ми можемо залучати міжнародні якісь інвестиції і заохочувати інвесторів вкладати гроші в нашу країну і взагалі прибути до нашої країни? Оксана, ну, саме перше в нашій країні, я вважаю, що в будь-якому випадку треба почати з віддалення корупції, яка у нас зараз достатньо дуже сильно, мені здається, процвітає. Розвивається, так. Да, это большое сожаление, и я думаю, что иностранные компании не придут к нам в страну, учитывая этот большой фактор. А для того, чтобы они сюда заходили, на мое мнение, в любом случае, иностранная компания себя должна чувствовать здесь как дома, однозначно, и иметь такие же права, как и украинская компания. На данный момент, ну, я просто общаюсь очень много с иностранными, там, у меня друзья, есть компании, которые хотят сюда заходить, но у них есть какой-то определенный страх. Они думают, что здесь у них, они зайдут в страну, и у них это все отберут моментально. Ну, может быть, там через каких-то там пару лет, но это произойдет. Рэкетом тут занимаемся. Ну, нельзя это так сказать, но у них есть страх однозначно. И не все компании готовы заходить сейчас на украинский рынок. Хотя... А чьи есть такие компании, которые все-таки... Есть, конечно, есть очень. Я вот просто, ну, если взять там ту же Францию, да, очень большое количество компаний готовы заходить в Украину. Но у них есть какое-то определенное опасение. Ну, звичайно, у кого б його не було, якщо ми бачимо, яка ситуація в країні, так, поміж того, що йде війна. Ну, це один із факторів. Так, ми почали, ви сказали стосовно Франції. Давайте поговоримо про Чорнобильський саркофаг. Да. Саме французи виграли тендер. Французи виграли цей тендер в 2007 році. И это один из самых крупных проектов, строительных проектов на данный момент в Украине. Он уже законченный. Арку делали, получается, на самом деле должны были арку закончить, построить до 2012 года, до Евро-2012. Но в связи с обстоятельствами на самой Чернобыльской атомной станции, там были очень много нюансов, которые были связаны исключительно с радиацией. То у французов чуть контракт продлился, но в том году, октябрь месяц, была построена из двух частей арка и была надвинута на четвертый реактор. Если я не ошибаюсь, присутствовал президент на этом грандиозном событии, и французам удалось все-таки закончить этот проект и надвинуть арку на существующий четвертый реактор. Щось у нас все ж таки в країні відбувається позитивне і закінчується, але знову ми бачимо, що це не нашими силами, не українських політиків, а от французи. Ну, але все ж таки дуже добре, що хоч комусь не байдуже наша доля. І що буде далі? Дальше, если ЕБРР нам выделит деньги, будет демонтаж существующего четвертого реактора. Для этого и была создана саркофаг. Есть для того, чтобы в случае каких-то непредвиденных ситуаций, которые могут случиться при демонтаже саркофага, арка будет сдерживать радиацию. И я думаю, что с силами... И, вернее, возможности те, которые вложили французы в инженерию самой конструкции, она сдержит. Но будем надеяться, что будет демонтаж пройдет согласно определенных этапов. Гладко. Да, гладко будет, и будет все хорошо. Так, добре. А якщо зануритися більш детальніше, коли будувався саркофаг, чи були якісь певні труднощі, чи виникали якісь проблеми? Хотілося б все ж таки от з цим також розуміти. На самом деле, наскільки я знаю, у французов були основні, вірніше, це у всіх компаній, які працюють в Чорнобильській зоні відчуження, проблеми були єдині, це все-таки рішення совєтські,
которые принимались в те времена, и все-таки европейским инженерам с этим, они, ну, мы же понимаем, что европейский инженер, он обучался в определенных институтах в Европе, и у них чуть другая была методика. И сталкивались в основном с законодательной базой, с разрешительными инстанциями, однозначно, да, потому что иногда можно было ждать одного решения по, я не знаю, там, месяцами. И для европейцев это непонятно, почему одна инстанция, на українській мові дуже гарне слово, суперечить інші. Французи це витримали, і вони да, все да, ж таки... Так, все вони зробили, звісно. Це той дійсно проєкт, який залишиться нашим дітям, дітям, правнукам. Це все зроблено для дійсно Якщо вони не втечуть звідси. Ми з попереднім гостем якраз говорили стосовно того, що якщо нададуть безвіз, то молоді кадри будуть тікати з України. Да. А як же нам тоді утримати їх? При цій владі, яка є, і ми вже також розібралися, що рокіровка лише відбудеться. Однозначно. Ну, в будь-якому випадку, треба створювати умови для людей комфортні. В першу чергу, це має бути, чоловік має себе почувати комфортно. І коли його зона комфорту відповідає його критеріям, то чоловік тут буде працювати. Наприклад, я з України, ну, це моя країна, я тут хочу працювати, створювати бізнес, создавать рабочие места, и я никуда не хочу уезжать. Я жил за границей, и я хочу жить здесь. Туда можно, наверное, ездить отдыхать и представлять интересы Украины. Угу. Ми так дуже поверхнево з вами торкнулися питання корупції. Як з нею боротися? Ми не зможемо її повністю знищити, ми не зможемо її викорінити. Але все ж таки ми хотіли б віднайти якісь важелі та механізми тиску на існуючу владу або з чого розпочати оцю боротьбу. Знаєте, я з 2013 року зв'язаний з Естонією. Это государство очень маленькое, но очень амбициозное. И у них полностью все в электронном виде. И, к сожалению, мы компьютер не можем заставить работать на коррупцию. И, ну вот эстонцы действительно показали своим примером, как можно работать. И, ну, там даже буквально, там вот, если вы нарушаете правила дорожного движения, там через 5-10 минут вам на мобильный телефон приходит сообщение, и что вы должны оплатить штраф с фотографией, то есть там полностью все в электронном виде. И там, если вы даже к нотариусу приходите, вы не можете его заставить что-то сделать того, чего он не может сделать. Ни за деньги, ни по просьбе вы этого сделать просто не можете. А страна, мы же понимаем, Эстония, она самая IT-продвинутая страна в Европе на данный момент. То как у нашей? А если не говорить про Эстонию, говорить про Украину? Ну, это, знаете, я думаю, это об этом можно говорить, про наверное, наболело. Да, про наболело, и можно говорить об этом очень долго. К сожалению, менять систему надо полностью все. И, ну, мое мнение, так как я посмотрел, это работает в Эстонии, так как это работает во Франции, все переводить в электронный вид. Полностью все. Але ми розуміємо, що навіть якщо це вихід, це не буде дуже... Я не буду говорити корисно, вигідно для влади, тому що вони набивають свої кишені і їм послаблювати свій гаманець взагалі не хочеться. Я думаю, да. Так, говоримо про Естонію. Давайте поговоримо про авіакомпанію, так, естонську. Yes, ви да. Так, ви пов'язані з літаками, так можна сказати. Розкажіть нам, будь ласка. У нас знаходиться в Естонії авіакомпанія, це частні самоліти, які були одно время знаходились тут в Жулянах у нас. В своє время бізнес-авіація і чартерні перевозки в Україні були дуже популярні, і це був дуже цікавий бізнес. Но опять же, ми сталкиваємося навіть, вернемося чуть обратно к коррупції. Ну, понимаете, у нас в стране, к сожалению, взлететь и сесть самолету, я не говорю, что там прямая коррупция, но, понимаете, иногда так подводят бизнес к тому, что ты сам должен что-то делать, как-то договариваться. Ну, это очень, на самом деле, сейчас тяжело. И у нас были вынуждены, к сожалению, с Украины самолеты забрать и переместить их в Европу. Забрать. Именно забрать, да, забрать их. Хотя здесь на самом деле дешевле содержать самолет, ангар, взлет, там, посадка, обслуживание. В Украине на самом деле дешевле. Да. Но так как сейчас спроса на это нету,
Ну, вы же видели, даже лоукосты у нас поуходили так. Все. Сейчас вот я вот, насколько помню, вчера, по-моему, была новость, то Ryanair возвращался, там, возвращаются лоукосты основные, возвращаются обратно в Украину. Ну, я думаю, это ненадолго, к сожалению. Угу. Так, чи є можливість повернути назад літаки? У нас на даний момент нет. Спроса нет в Украине. Якщо буде в Європі, попит? Если будет, конечно, мы самолеты сюда вернем однозначно. Это ж в любом случае даже один возвращенный самолет сюда в Украину, это минимум 5 рабочих мест. Минимум 5 рабочих мест. Ой. А если мы возьмем больше автопарк, вернее автопарк, авиапарк, то однозначно это создание рабочих мест. Ну, про який тоді розвиток авіації ми можемо говорити саме в Україні? На даний момент в Україні ніякого. В якому стані знаходяться ці самоліти, літаки, я перепрошую, які в Естонії? На даний момент ми літаємо тільки по Європі. Це Естонія і Європа. Угу. Якщо вже говоримо про авіашляхи, коридори, у нас був, якщо ви володієте інформацією, дайте, будь ласка, відповідь, у нас був заступник директора аеропорту Бориспіль, і він сказав, що саме після Ізраїлю ми найзахищеніший аеропорт. Чи так це насправді? Я не можу, я не володію цією інформацією, але я був в Тель-Авіві, я бачив, як проходить, на якому рівні безпеки, я не можу сказати, що у нас в Україні так же. Нам ще дуже багато. Нам ще, наверное, далеко, да. Нам далеко і довго ще к этому йти. На самом деле, ну ми розуміємо, просто ви ж поміть, Ізраїль це все-таки така точка, которая там з тероризмом дуже борються. І ми не на такому рівні знаходимося. І все-таки ізраїльські воєнні, наша армія теж зараз в зв'язку з агресією і війною, да, в країні, ми дуже усилили свою армію. Ну, ізраїльтяни там навіть жінки у них. У нас теж дуже багато жінок-волонтерів, які прийшли в армію, які хочуть захищати країну і все це робити. А кому ж як не нам? На жінські плечі все ложиться. Так, дивіться, ми хочемо бути захищеними, і народ також не відчуває себе захищеним, тому що ми можемо побачити зараз, яка легалізація зброї йде в нашій країні. Ми будемо приймати Євробачення, у нас буде до нас приїдуть. Та чи можемо ми цю знову-таки захищеність надати, якщо ми за своїх людей не можемо так, щоб відчували себе захищеними, то чи можемо ми це продемонструвати громадянам інших країн? Я думаю, к Євровидению 2017 ми підготуємося. У нас вже був хороший успіх на Євро-2012. Не було, звісно, такої ситуації, як зараз в країні, да? У нас воєнної не було. Но однозначно, я думаю, що при допомозі волонтерів и при помощи служб, там, полиции, новой, тем более новой полиции, мы это все осилим. И у нас пройдет Евровидение 2017 на высшем уровне, однозначно. Мы не можем, мы уже первый раз показали, когда у нас Руслана выиграла, да, мы так показали тогда хороший уровень. Я думаю, второй раз мы должны, обязаны показать Европе высший уровень. Ми зараз говоримо про те, що ми зобов'язані, тому що коли приймали рішення стосовно того, коли в країні відбувається війна, чи проводити, чи не проводити, і чи потрібно було приймати це рішення, що справді в Україні, навіть коли така ситуація, треба приймати і проводити Євробачення. Я думаю, це однозначно було і політичне рішення. Політичне. На цьому знову ж йдемо до того, що це комусь вигідно. Але не народові. Ви можете, звичайно, я не можу сказати. Я думаю, народу теж це цікаво. Може бути, це чим-то відвлечь хочуть. Ну, в будь-якому випадку, це дуже грандіозне шоу, яке проводиться. І я дуже рад, що наша країна, моя країна, опять виграли второй раз, виграли і отримали можливість провести Євровидение. Это действительно, на нас вот возьмем, если не ошибаюсь, то в мае начинается, по-моему, Евровидение. Так, в травні. В мае, да, будет, то на нас будет опять смотреть весь мир. Буде дивитися світ, і ми можемо, ті, хто саме проживає на лівому березі, зможуть деякий певний час насолодитися дорогами. Да, очень немаловажно приехать, я, ну, как для иностранца, немаловажно приехать в страну и посмотреть на дороги, однозначно. Когда я говорю дороги, мы берем и пешеходный переход, и подземный переход, и знаки дорожные. Это все немаловажно для иностранца. Mm-hmm.
Потому что иногда бывает, я вот даже сам, когда езжу за рулем, то не все у нас знаки соответствуют реальности на дороге. То есть у нас иногда некоторые знаки дублируют, один знак дублирует второй. И иногда, да, есть небольшая дезориентация на дороге. И для иностранца это будет немаловажно. И нам до там, мая осталось буквально чуть-чуть. Да. А дороги у нас, к сожалению, еще не залатали. Вот, насколько я понимаю, только сейчас начали делать латочный ремонт. Тільки зараз. Я вам даже більше скажу. Це почали робити вчора. Вчора розпочалися ці дорожні роботи, розпочалися вчора. Ну, ще є час, щоб це все зробити. Я знову ж таки кажу, чому ми любимо, коли відбуваються вибори, тому що саме тоді депутати виходять до народу і дірки на дорогах латають. І головне, щоб я вважаю, щоб не було у нас дождя. И была прекрасная погода, чтобы мы опять не попали в какие-то социальные сети и ролики и, там, и с ремонтом во время дождя, это, конечно. А ну так же было, я сколько не езжу. Это очень, конечно. По бульвару Тараса Шевченко там постоянно лише в дождь. Я не могу пригадать, когда я бачила, це лише на лівому березі, я побачила сонячну погоду, що вони залатують дірки. Але так я постійно стикаюся з тим, що саме коли йде дощ, і у нас в країні починають виходять і починають латати. Але як мені один водій сказав, та нічого, все ж таки асфальт він не боїться дощу, все одно покладеться. Нет, на самом деле мы помним, если мы берем бульвар Шевченко, помните, сколько год назад, в каком состоянии была дорога. Сейчас, конечно, сделали ее намного лучше. Но я не могу сказать, потому что я не специалист в этом деле, но не очень бы хотелось через 3 года увидеть старое состояние самой дороги. Потому что... Але якщо у нас постійно так відбувається, що ми, здавалося б, ми латаємо цю дорогу, але потім через декілька, ну, через рік знову ми бачимо ті ж проблеми, які до того. Це якось неякісно роблять роботу, чи у нас справді там такий поток автівок, що по-іншому не може бути? Ну, смотрите, в Європі, коли ви їдете по нормальній дорозі, на неї дають, во-первых, гарантію навіть, да, європейські компанії. І власть, которая заказала, там, мэрию возьмем или там какой-то департамент, которая заказала строительство этой дороги, она обязует компанию 20 лет, там, в основном это около 15-20 лет, предоставлять гарантию и ремонт за свой счет. Я не знаю, как у нас проходят тендеры в киевской мэрии, да, но я почему-то ни разу не видел, что компания, которая выполняет работы, там иностранная, то ли украинская, она же потом опять заходит на латочный ремонт. Насколько я понимаю, опять это все делается за счет местных денег и за счет местного бюджета. И, к сожалению, мне кажется, что согласно, там, ну вот возьмем, к примеру, там, если там дорога должна быть там сантиметров 20, то вы же понимаете, что опять же коррупционная составляющая, она превращается автоматически в 12-17. И вот эти вот сантиметры, они решают. А если даже взять трассу, так, например, Киев-Одесса, если эти несколько сантиметров сделать меньше, ну, как человек может сбогатиться на этих вот несколько сантиметров? Потому что километраж ого-го який. Конечно. Поэтому я считаю, что надо приглашать однозначно иностранные компании на участие в тендер. Только иностранные компании. Так сколько ж нам таких иноземных компаний, как французы, потрібно буде до себе запросити, щоб вони захотіли зайти в Україну? Для этого надо создать условия однозначно. И вот с 2018 года в Автодор, так? Это говорю, да, за Укравтодор. Наши народные депутаты в 2016 году проголосовали за дорожный фонд, он так и называется. Это, если не ошибаюсь, закон 40.14а и 40.15а. Поправки внесли. Полностью будет создана новая структура. Угу. Называется он Дорожный фонд, куда будут за счет акцизов, пошлин, акцизов на топливо, автомобили и пошлин будут аккумулироваться деньги исключительно, их целевое предназначение будет исключительно ремонт и конструкция новых дорог. Этот фонд должен заработать с 2018 года. И он должен дойти в 2020 году до 100 миллиардов гривен в год.
И эти деньги исключительно будут тратиться на дороги. Никуда в другую. Потому что на данный момент весь акциз, который собирается, он аккумулируется на государственном счету. І можуть їх тратити не тільки на дороги. От дивіться, ви сказали, що депутати проголосували в 2016 році. Має... Во второму читанні вже. Так, вже прийняли. Хоч щось вони прийняли, це добре. У 2018 році має вже це відбутися. А чому такий от проміжок? Чому два роки? Чому... Я думаю, що це виключно наша бюрократія. І ми одразу не можемо все поміняти. Це, к сожалению, реалії нашої життя в Україні. И для этого нужно какое-то определенное время, определенный этап, который должен пройти. И, понимаете, самое главное, что когда этот фонд будет, чтобы действительно целевое назначение было именно дороги, чтобы не начали его использовать. Давайте у нас там есть какая-то дырка там, в медицине, возьмем пока сюда и перекинем эти деньги на медицину. Але бачите, знову гарантії ніхто ніякі не дає. Якби однозначно. Тут як потрібно тоді, щоб було? Якщо немає оцих гарантій, а такі дірки, ми знаємо, так як у нас в країні все відбувається, вони віднайдуться, то можливо потрібно якийсь комітет чи якесь бюро створити для того, щоб контроль був якийсь певний. Это уже есть, это Укравтодор, он и будет контролировать этот, будет дорожный фонд, будет контролировать. Це буде якось певно ілюстровано, щоб люди могли побачити, куди йдуть ці кошти? Я думаю, в любом случае, когда этот фонд появится, для отчетности и для того, чтобы люди могли следить. Ну, я вот на самом деле, как гражданин Украины, я бы хотел в любой момент иметь возможность спросить у фонда Укравтодора, куда вы потратили, я не говорю миллиарды, миллион гривен. Я хочу понимать, я в любом случае, я, вы, наши знакомые, все украинцы будут этот фонд наполнять. Мы его наполняем за счет наших средств. То есть мы покупаем, вот, берем там, 10 или 20 литров бензин, мы уже вносим свою лепту в дороги. И я хочу в любой момент иметь право прийти и спросить, куда вы потратили деньги. И почему вот здесь, к примеру, дорога сделана идеально, а я не знаю, возьмем в районном каком-то центре, дороги вообще нету. А хотя, их немає. А их нет. Ну, знаете, можно взять Черкащину, там взагалі. Все, что мы выезжаем за крупные города, это не дороги. Это, знаете, в Европе это даже, я не знаю, это даже не считается дорогой, к сожалению. Ну, знаете, я вот зимой очень много ездил по Украине, и действительно, когда с Киева выезжаешь, к сожалению, у нас состояние дорог желало быть лучше. Ну, звичайно, в жахливому стані знаходиться. А ми можемо лише сподіватися, що так як прийнятий цей законопроект, так що він запрацює. І в 2018 році ви кажете, що вже почнуть так якісь певні там роботи відбуватися. В 2018 буде наповнятися, і в кінці 2018 року будемо вже однозначно бачити результат цього фонду. Я бы очень хотел бы, чтобы действительно этот фонд работал на дороге. Нам они сейчас очень нужны. Ну, звичайно, мы ж бачимо, що відбувається, що може завадити не запрацювати. Ми маємо бачити усі шляхи. Я вам скажу так, что европейская компания, любая, я даже беру, там можно взять и китайцев, любая иностранная компания, которая зайдет в Украину, им нужна гарантия. Если государство не даст гарантию, ни одна компания работать не будет. Вот, знаете, вот есть хороший пример, мне он очень нравится. Это на самом деле построить дорогу, да, концессионную, к примеру, или платную дорогу иностранцу. Очень интересно в Украине. Но кто ему даст гарантии трафика, кто ему даст гарантии возврата денег? И очень хороший пример, он очень простой. Если вы берете, к примеру, рассматривая дорогу, постройку, надо как лизинг. Если вы берете самолет, к примеру, в лизинг, да, если вы не выплачиваете деньги, то вас этот самолет просто арестовывает. А, к сожалению, дорогу, если вы постелите, там, ну, скажем, Киев-Одесса, новую дорогу, вы очень хороший пример, вы ее скрутить не можете, и раскрутить на новом месте вы ее тоже не сможете. К сожалению, эта дорога останется там навсегда. И государство должно дать гарантии трафика, что если там иностранная компания рассчитывает, что будет в день проезжать там 10-20 тысяч автомобилей, к примеру, они должны за них получать деньги, потому что вкладывая, инвестируя в дороги в Украине, они на что-то рассчитывают. Иностранные компании готовы, потому что любая большая дорога и большой такой проект, они минимум окупаемость 20 лет.
это не деньги, которые возвращаются за год, за два, это 20 лет. Компания ее обслуживает, компания ей занимается. І їм треба гарантії. Ну так, ви кажете стосовно того, що держава має дати ці гарантії, але держава їх не дає. Однозначно. Питання, як тоді, на які важелі тиску мають бути на державу, тому що ми хочемо бачити дорогу. Однозначно, звісно. Я розумію, що ні одна іноземна компанія не прийме гарантії, к примеру, цього дорожнього фонду. Я вважаю, це для них не гарантія. Это, грубо говоря, фонд, который будет финансировать. Но они готовы будут работать с этим фондом, но государство на уровне кабинета министров, может, там, при поддержке ЕБРР или там, Международного валютного фонда, или при поддержке Всемирного банка, должны получить гарантии, что в случае неоплаты иностранец защищен тем, что ему заплатят за его работу. Звичайно, і як, все ж таки, я знову повторю, які важелі тиску на державу мають бути, щоб ці гарантії інвестори закордонні отримали? Ну, на даний момент це тільки, знаєте, я просто к політиці маю, вірніше, не маю відношення, але це політичні всі рішення, однозначно. И мне кажется, наша страна в любом случае будет отвечать за все те действия, которые происходят. Однозначно. Ну, однозначно. Хтось за це має відповісти, тому що ми дуже багато про це говоримо. І як бачимо, що вже 3 роки, вже пішов 3-й рік, ніхто відповідальності не несе. Ну, але ми будемо розглядати все ж таки позитивні сценарії. І хотілося б, щоб і війна закінчилася, тому що одне із таких ключових питань, чому інвестор не заходить, не лише стосовно того, що немає, ну, з бюрократією, так, дуже стикається багато, але і тому, що і війна йде. Який ваш прогноз, як ви гадаєте, коли вона закінчиться? І це має відбутися на тому рівні, коли голова нашої країни та голова Росії мають сісти за стіл і якісь певні дипломатичні угоди відбутися? Чи все ж таки ми будемо знову покладатися на мінські перемовини, які ніякого резонансного такого попиту не дають? Моє мнення, в будь-якому випадку можна все вирішити в країні дипломатичним путем. Воєнним ми не вирішимо, к сожалению. Ми втрачаємо просто наших братів, сестер. И так нельзя делать. Только дипломатическим путем. Я не знаю, они должны садиться вместе или садиться отдельно, или за разными столами, но однозначно дипломатия должна восторжествовать в любом случае. Це добре, що ми з вами розуміємо, будемо сподіватися, що і політичні лідери також це розуміють, і ми дуже скоро вже дійдемо до якогось такого певної події, яка припинить цю війну. Да. Я вам дякую, що ви до нас Спасибо завітали. Большое, да. А я нагадую, гостем програми був інвест-радник, бізнесмен Андрій Вернацький. Гарного вам дня і всього найкращого.